25 копійок 1992 року, різновид 1-2ВАМ, 2ВАМ, 3ВАМ, бублики. 17 недорогі, но їх можна знайти. Всіх різновидах однаковий штамп реверса ВА. Його особливість в тому, що ягоди великі з дірочками. Це сталося через те, що інструмент для карбування монет був недосконалий. Всі монети з дірочками на реверсі. Отак це виглядає. Дірочки. Бублики, коротше. Є три різновиди. Відрізняються аверсом вони. І ціни на них різні. От ціни на дані монети. 30 гривень, 1 гривня. І АМ 100-150 гривень. Подивимося далі. 1-2 середній зуб, 3 зуба, то гострий, з потовщенням зверху, одиниця дата з хвостиком. То ціна його буде 30-60 гривень. От 1-2. Якщо середній зуб тризуба вузький, ціна такої монети буде гривня. Якщо середній зуб тризуба товстий, третій. Ціна такої монети буде 100-150 гривень. Значить, треба шукати герб, щоб був товстий верх тризуба. І тут пише, що це найчастіше з вузьким гербом зустрічається. От такий це різновид. Я думаю, його легко знайти по бубликах і шукати товстий верх тризуба. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше. До зустрічі.